Рот, дивіться, яка штука. М1 гарант в калібрі 9х21. А чого гарант? М1 просто. Ну, хоча гарант, вони всі схожі. Там, що було в 32-му калібрі. Також одна з контор свого часу завозила в калібрі 223 схожу рожбайку 9х21. І це теж 9х21, але від компанії Чаппа. Ну, коробочка така, якщо кому цікаво, що всередині там чистка, документи, відстріл, все стандартно. І увага, зараз я вам покажу магазин. Зверніть увагу, хто знає, той зрозуміє, що магазин дуже схожий на флармовський магазин до їх травматів. Єдиний мінус, що тут стоїть обмеження і, мабуть, він тільки на 10 набоїв. Написано 92,9 мм пістол, сталева п'ятка. До речі, я зараз спробую, чого далеко ходить. Дивіться, мій буксор. Магазин зайде, але, скоріше за все, не застібнеться, тому що просто в іншому місці стоїть прорізь для того, щоб магазин ставав на застібку, щоб ставав. Коротше, магазин по зовнішнім і подавач такий самий, як у флармовських пістолетів. От. Але він під калібр 9х21 без розширювача, і таким от чином він встановлюється в сам карабін. Зверніть увагу, на рукоятці затвора є така гумовий, як то кажуть, нацюцюрник. Таким чином виглядає патроник, а таким чином виглядає цей карабінчик, з дозволу сказати, М1. Як у американських морських піхотинців, де вони там на Окінаві були, так? Бігали з тими в 32-му калібрі. Прикольна штука, але там автовогонь, звичайно, був, тут автовогню немає. Так, кнопка скидання магазину на самій шахті. І отут ось видно, отут ось. Опа, бачите, він стояв на затворній затримці. А коли він стоїть на затворній затримці, то магазин скинути важче. Якщо так, секунду, витягнути магазин, так він вистатує краще, звичайно. Ложе все повністю пластикове, рама затворна, це по суті дві направлялки, і всередині стоїть болт-керрієр, в якому є ударник всередині, пластикові прицільні, цілик, мушка. Хоча тут їх схоже на метал. Можливо, метал. Литво тут. Ствол, бачимо, вихід нарізів 9х21. Оце якась фігня тут пластикова зверху, не зрозумів. А, це імітація для встановлення штик-ножа. Але його тут немає, звичайно. Антапка раз. Сюди продівається ремень і заматується за тильник прикладу. Тильник прикладу пластик, саме ложе теж пластикове. Такий невеличкий, простенький карабінчик в 9х21. І все було б гарно, аби не було так просто. Тому що є версія Tactical. Ну, це я її так назвав. Це той самий карабін, єдине, що в нього, як бачите, приклад, який регулюється, з зовнішніми обводами схоже десь там теж на М1, М14, тому що М14 є у варіанті снайперському, там і рукоятка пістолетна може бути встановлена. Як бачите, тут планка Пікатіні на ложе, знизу планка Пікатіні, зверху стоять а-ля МБАС складні прицільні пристрої, не складні, складальні. Треба поправлятись. Ну, вони без фіксаторів. І що саме головне, типу глушник чи саунд-модератор. Передня частина, до речі, ложе кріпиться якось окремо. Але вся фігня в тому, що це
фальш глушник. Тобто в нього ствол йде аж до зрізу цього глушника, видно вихід на різі. Там, як бачите, теж магазин ставився таким чином. Затвора, затримка. І я не показав на попередній версії, перед спусковою скобою є запобіжник. Тобто, якщо зараз спрацьовує, то гнучі включиться запобіжник таким чином. Вмикається так. В такому положенні ввімкнений запобіжник, рухом на силу вимикається, можна здійснити постріл. Отакий от зразок ЧАППА. А як називається, тут назви я не бачу, чесно кажучи. ЧАППА М1-9 називається. О, ЧАППА М1-9, а цей, і цей ЧАППА, чи ЧАППА М1-9. Ну, за кошти М1. Коротше, такий зразок, ну він своєрідний, це, як то кажуть, на поціновувачів просто брати для плінкінгу, щоб, наприклад, жінки тренувались, діти, але по вазі він доволі такий масивний. Порівняно з цим, це трошки легше, і він більш такий, скажімо, все-таки характерний, можна сказати. Тобто, ну, фактично копія американського М1. Тому, кому цікаво, магазин «Прапорщик» на Січових стрільців 81. Приходьте, дивіться, кому сподобається, можете придбати. Доволі проста зброя для тренувань і для цікавого проведення часу на стрільбищі всією сім'єю. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі, приходьте в Телеграм і на Фейсбук. Також заходьте в «Прапорщик», вам все покажуть і розкажуть. Ну, а хто хоче стати спонсором, welcome, все є в описі під відео. Щасливо, бувайте!